У нашій студії Орест Огородник, режисер, який знає, чого хочуть глядачі, та акторка цієї постановки Інна Каленюк. Вітаємо вас, слава Україні! Героям слава! Тож, пане Орест, перше питання до вас. Мабуть, жінки, що літають, так? Анонсовано, що... Так, жінки, що літають, але я радився з вчителями української мови, вони сказали, що літаючі жінки також можуть бути. Тим не менше, легендарна п'єса, яка має відзнаку Книги рекордів Гіннеса у Львівському театрі, у вашому баченні, яким воно є, як адаптували її для вибагливих львівських глядачів? Ну, по-перше, хочу сказати, що ви анонсували перед тим, для чого зараз існує культура, для підтримки національного духу і для відновлення внутрішнього ресурсу населення, відновлення віри в життя, відновлення в хороше майбутнє. І для того, щоб нам, я думаю, що для того, щоб нам перемагати, впевненість в завтрашньому дні, мабуть, і породжують якісь такі вистави, які звертають нас не до сумного, а все ж таки до чогось радісного і до чогось життєстверджуючого. Наша п'єса, в першу чергу, про любов. Про любов, це вічне, про любов, яка якраз і відновлює, і реінкарнує, і про любов, яка не дає людям зневіритися у майбутньому. Адже любов – це є наше майбутнє. П'єса, як ви сказали, відомого французького комедіографа Марка Камолетті, вона справді рекордсмен Книги рекордів Гіннесу, вона прийшла в театрах світу понад 10 тисяч разів. Вона йшла в дуже багатьох театрах в Україні також, але якось так сталося, що львівські театри обходили цю п'єсу. І на театральних сценах Львова вона не була поставлена жодного разу, практично за весь час її існування. Одного разу до нас приїздила антреприза, вони привозили цю п'єсу в театр Заньковецької, і на цьому покази цієї п'єси обмежилися. Ми ж вирішили її зробити в нашому новоствореному театрі «Тапок». «Тапо-ок», який розшифровується «Театр актуальної п'єси Ореста Огородника». Ми про це ще поговоримо. Так, і будемо презентувати її у першому театрі для дітей та юнацтва 1 та 2 жовтня. Ну, вистава 16+. Так, вистава 16+. Не тому, що ми з нею зробили 16+, тому що вона в автора так прописана. І там нічого не буде такого, знаєте, як в сучасному театрі, часом є речі, які виходять за певні рамки, за певні мірки. Ні. Просто якщо в автора написано, що герої цілуються, ми не можемо цього обходити, герої повинні цілуватися. Якщо там написано, що герої цілуються ще раз і ще раз, ми також цього викидати не хочемо, тому що все ж таки поцілунок – це є прояв любові, мабуть. Мабуть, з огляду на це, в першу чергу. Пані Інно, розкажіть те, що можна, щоб не розкривати повністю всю інтригу. Про що ж ця вистава і які у ній жіночі персонажі? Ну, якщо жіночі, то ви правильно задали запитання, це до мене. Ну, в нас там є 4 жіночих ролей. Я можу лише трішки привідкрити завісу про одну з них, про себе. Цікаво було працювати з Орестом Володимировичем. Я вже не перший раз працюю у нього. Не можу не згадати «За двома зайцями» в театрі Заньковецької. Я грала головну роль, Проню Прокопівну. Також я грала в його постановках «Полісянка», граючи «Полісянку». І ваші п'єси. Це і «Останній гречку сій», і «Блазні мимоволі». Тобто вже список такий послужний, я вже відбула. «Ні слова для мідитру». Так. І мені було все одно цікаво працювати. Комедія, яка... Ну, це історія про легкість, про гумор, про любов, про секс. Але питання піднімаються й більш такі важливіші, про стосунки, про відносини між жінками, між чоловіками.
І... Ну, лейтмотив нашої п'єси, взагалі нашої вистави, звучить так: одна або декілька, а якщо одна, то хто саме? От я хотіла про вибір, про вічний вибір чоловіків чи жінок в своєму, як правило, ну мабуть, частіше в молодшому віці, але й в старшому це не виключення. Як вірно обрати з декількох претендентів того чи ту, з якою можна було би прийти все життя? Я читала з опису постановки, то я так розумію, дії відбувається. Увага, відбій повітряної тривоги. І про що ж відбувається, будемо вже говорити, вочевидь, у основній нашій студії. Безпечно можна виходити із укриттів. Повернемося до ефіру за мить.